З франківськими перевізниками розірвуть договори. Принаймні такий розвиток подій прогнозують у міському управлінні транспорту і зв'язку. Річ у тому, що підставою для цього є три неоплачені штрафні акти. А таких у приватних підприємців, які надають послуги з перевезення, назбиралося вже чимало. Зокрема, за недостатню кількість транспортних засобів, порушення графіків або ж санітарний стан автобусів. Якщо брати до уваги, що у нас складено майже 200 актів про порушення, ми можемо говорити зараз про те, що переважна більшість перевізників мають вже акти, які виходять за межі більше 3. Так що питання стосується більшої кількості перевізників, ніж не стосується. Конкретних перевізників, з якими збираються розірвати договори, наразі чиновники не називають. Але в мерії пропонують, аби це були і ті, хто обслуговує прибуткові маршрути. Ми розуміємо, що частина маршрутів приватники свідомо ігнорують, не виставляють необхідну кількість транспортних засобів, водночас ці транспортні засоби на прибуткових маршрутах. Так от комунальний транспорт, коли ми будемо розривати, то це не обов'язково буде той маршрут, який не прибутковий. Водночас в управлінні транспорту пояснюють, проблема з приватними перевізниками нині глобальніша, ніж здається на перший погляд. Річ у тому, що ця галузь зараз неприбуткова, звідси і труднощі в роботі автобусів. Ми не маємо бажаючих зараз на даний час в місті, які би зайшли на маршрути інші або створювалися конкуренція. Прикладом цього є маршрут 40-й. Ми оголосили конкурс, так? Бажаючих не було. Прикладом цього є маршрут 45-й, 49-й. Бажаючих на участь в конкурсі взагалі немає. Тому в Білому будинку покладають надії, що ситуацію в місті згодом вдасться покращити завдяки новим комунальним автобусам. До речі, щодо розірвання договорів, то це питання вирішуватиметься ближче до кінця року. Зараз посадовці готують службову записку на ім'я міського голови. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.